12:08 на годиннику, а це означає, що ще година часу у нас із вами є, і цю годину майже всю плануємо присвятити питанню місцевих виборів. Якщо слухаєте нас постійно, то вже, мабуть, пам'ятаєте, що є в нас така звичка телефонувати кандидатам на посаду міського голови в різних містах і запитувати в них про їхню передвиборчу програму. Навіщо ми це робимо? Робимо це для того, щоб з'ясувати якнайбільше інформації напередодні місцевих виборів. 25 жовтня відбудуться у нас місцеві вибори. І знати, за кого голосувати, от що найбільше потрібно зараз усім виборцям. Цього разу у нас в фокусі Ужгород. Якщо ви з Ужгорода, якщо ви маєте питання до потенційних міських голів, якщо ви знаєте, яка проблема в Ужгороді найбільша, найважливіша, можливо, не вирішується роками, то, будь ласка, напишіть нам про це. Напишіть нам про це у Viber. 067-839-38-78 – це наш номер ефірного Viber-а. Обов'язково основним кандидатом на посаду міського голови ми ваші питання поставимо, якщо це будуть питання за темою, власне, про Ужгород, про місцеві вибори, про те, що ужгородчан найбільше хвилює. Ну, а для початку ми спробуємо це ж питання поставити координаторові спостереження за виборами громадянської мережі «Опора» у Закарпатській області панові Ярославу Гулану. Ярославе, добрий день. Доброго дня. То розкажіть, будь ласка, спочатку, хто основні кандидати на посаду міського голови в Ужгороді, які у них шанси? Ну, для громадянської мережі «Опора» усі основні кандидати і усі мають однакові шанси. Водночас, якщо, ну, наприклад, говорити по проявам агітації, то у вересні, не у вересні, а в серпні ще в серпні, в кінці серпня, початку вересня період, ми найбільшу активність потенційних кандидатів зафіксували. Це чинний міський голова Богдан Андріїв, це кандидат, потенційний кандидат від партії «Слуги народу» Віктор Щедей і також потенційний кандидат, колишній заступник міського голови Ужгорода Олександр Білак. Ці кандидати, в чому проявлялася їхня активність? По-перше, були багато білбордів, ну і зараз є. Також ці кандидати, ну, потенційні кандидати, знову ж таки, ми говоримо про потенційних кандидатів, тому що вони не зареєстровані, вони також вже проводили окремі зустрічі із жителями Ужгорода, брали участь в якихось там дозвільницьких заходах, словом, були на публіці. Ви знаєте, всі ці троє кандидатів, я сподіваюся, цього дня вже найближчим часом включаться до нас в ефір, і ми в них запитаємо про їхні програми. А я у вас хочу запитати про партії. Хто зараз користується найбільшою популярністю? Чи можна вже говорити про якісь, знаєте, переважання в електоральних настроях? Близько 20 партій заявили про свій намір брати участь у місцевих виборах на Закарпатті, в тому числі безпосередньо в Ужгороді. Минулий тиждень, особливо вихідні, це був пік, коли партії, осередки партії проводили конференції. Ну, станом на сьогодні, крім «Слуги народу», вже свої конференції провели усі парламентські партії. Щодо «Слуги народу», то в них конференція мала бути у суботу, потім вона перенеслася на неділю. З неділі вона вже перенеслася нібито на понеділок, але ми не відслідкували це, тому що потім прийшла інформація, що вони хочуть її провести не в Ужгороді. Тому ми зараз навіть не можемо сказати станом на зараз, чи провела обласний осередок «Слуги народу» конференцію. Всі решта парламентських партій провели. Є якесь розуміння, хто найбільше голосів збере на виборах, які будуть? Ну, я не можу це прогнозувати, тому що громадянська мережа «Опора» перш за все дивиться, спостерігає, а не робить політологічні прогнози. Єдине, щодо особливостей виборів на Закарпатті, це я ще можу сказати, що тут, крім парламентських партій, які доволі активні в контексті вже змагання, свою активність проявляють і локальні партії. На Закарпатті до таких можна віднести три партії. Це КМК з партії угорців України, яка вже давно є активною в області. Також у нас є партія, команда Андрія Балоги, вона раніше називалася «Єдиний центр», зараз вона перейменувалася на команду Андрія Балоги, вона веде активність. І третя партія, це вона називається «Рідне Закарпаття». Її лідери – це
четверо мажоритарників депутатів від Закарпатської області. Вони входять в парламентську групу «Довіра», і вони є лідерами і асоціюються з партією «Рідне Закарпаття». Тобто, крім парламентських партій, а також позапарламентських партій, свою активність виявляють оці три локальні партії, які, можливо, десь в інших регіонах, ну, про них, можливо, хтось зараз перший раз чує. Угу. А скажіть, які претензії найбільші до чинного міського голови Богдана Андрієва? Від ужгорочан. Я, як спостерігач, не можу це коментувати. Я, насамперед, спостерігач, тому ми зараз... Тоді сформулюю інакше. Які основні проблеми в Ужгороді, які не вирішуються, на чому будуть акцентувати кандидати увагу? Якщо я скажу, як житель Ужгорода, звичайно, як мешканець міста, який живе, то я думаю, в Ужгороді ті ж проблеми, як і в багатьох міст країни. Це, знову ж таки, дороги, це простори для дозвілля, їх мало, а ті, що є, вони десь, можливо, не завжди в хорошому стані. Знову ж таки, напівзаконні забудови. Тобто я можу ці теми продовжити, я думаю, вони притаманні не тільки Ужгороду, ну, як житель Ужгорода, про це можна говорити. Але, знову ж таки, громадянська мережа «Опора» спостерігає за діяльністю потенційних кандидатів чи вже зареєстрованих кандидатів. І, насамперед, ми зараз дивимося на те, як вони ведуть чи дочасну агітацію, чи агітацію. Щоб все було чесно і прозоро. Так. Координатор спостереження за виборами громадянської мережі «Опора» у Закарпатській області Ярослав Гулан був з нами на зв'язку. Дякуємо вам за включення. Після паузи говоримо з потенційними кандидатами на посаду міського голови Ужгорода. Новий день на радіо НВ. Новий день на радіо НВ. Алла Кошляк та Валерія Широкова. І говоримо ми про місцеві вибори. В фокусі сьогодні у нас Ужгород. Якщо ви з Ужгорода, то, будь ласка, пишіть нам про проблеми вашого міста, про те, чи влаштовує вас чинний міський голова, чи кого ви будете підтримувати на місцевих виборах і чому, головне. 067-839-3878 – це наш номер ефірного вайберу, а у нас на зв'язку вже є міський голова Ужгорода Богдан Андрієв. Доброго дня, пане Богдане. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, які проблеми зараз найважливіші для містян? От ми щойно говорили з представником мережі «Опора», і він говорив, що це проблеми загальноукраїнські. Дороги, інфраструктура, парки, незаконні забудови. Чи досліджуєте ви запити містян, і що плануєте робити з ними? Ну, в першу чергу, стан дорожнього покриття – це, звичайно, турбує як мешканців нашого міста, так і багатьох інших міст нашої країни. На це ми звернули за останні роки своєї роботи основну увагу. Тому значно покращується стан дорожнього покриття, тротуарів. Тому це наш пріоритет, звичайно. А незаконні забудови? Як із цим в Ужгороді? Так, знаєте, це незаконні забудови, це, знаєте, такий термін, який фактично, знаєте, придумали отак. Що таке значить незаконна забудова? Такого в нас немає, незаконної забудови. Є, ну, якщо у когось якісь порушення, виявляючи архбудконтроль чи якась інша організація, звичайно, ми на це реагуємо, але таке, щоб збудувався будинок, який фактично або не відведена земельна ділянка, або не відповідає містобудівній документації, фактично такого немає. А розкажіть, будь ласка, як зараз справи із реконструкцією центральної площі Петефі? Коли ж завершиться ремонт? Бо там відкладали щось це завершення вже кілька разів. Значить так, скажу вам технічною мовою. Мережі на цій площі Шандора Петефі облаштовані понад 100 років тому. Тому, значить, звичайно, виготовили проєкт капітального ремонту, як і заміни інженерних мереж, так і заміни дорожнього покриття, заміни... значить, тротуарів. Але в зв'язку з тим, що є невідповідність у багатьох випадках виконаного проєкту із наявними фактами після проведення земляних робіт, доводилося по ходу виконання робіт вносити корективи в проєкт. І саме з цієї причини і капремонт площі Шандора Петефі частково по часі розтягнувся. Але проїзд є. Пішоходи абсолютно нормально користуються площею Шандора Петефі, тому таких значних незручностей як для містян, так і для гостей нашого міста немає. Але коли ж завершиться повністю там ремонт?
Бо згідно тендерних закупівель, кінець 2020 року завершені капремонту площі Жандора Петрі. І ще одне питання, яке я б хотіла, щоб за цю площу ви прокоментували. От журналіст Віталій Глагола, який аналізував процес капремонту, каже, що загальну вартість робіт протягом усього ремонту збільшила аж у 8 разів. Як так сталося? Це припущення пана Глаголи. Значить, це площа займає досить велику територію, і ми її проводили поетапно. Замінили інженерні мережі, виклали тротуари, виклали нове сучасне освітлення. А хотів би зазначити і для всіх там телес чи радіослухачів, що кожен проект, який виконується, проходить державну будівельну експертизу, де абсолютно незалежний державний орган проводить весь аналіз, вартість матеріалів, вартість робіт і таке інше. Тому ставити під сумнів цю нашу державну будівельну експертизу в мене немає ніяких підстав. Це на рахунок здорожчання чи здешевлення робіт. Звичайно, в 2015 році були одні закладені як ціни на матеріал, так і на роботи. Піднімається заробітна плата, дорожча електроенергія, дорожчі паливно-мастильні матеріали. Звичайно, все це впливає на вартість виконання робіт. Пане Богдане, скажіть, будь ласка, що от балотуєтесь на наступний термін? Що плануєте закінчити, чого не встигли за цей термін, перебуваючи міським головою? Я думаю, що ні один міський голова в всій Україні все, що запланував, не зможе реалізувати, бо це треба не один термін, щоб це все закінчити. Але перше, це продовжити капітальні ремонти основних шляхів, які ми проводили. Фактично, я думаю, що майже половину шляхів ми капітально поремонтували. Звичайно, це розбудова парків і скверів. До речі, недавно ми закінчили ще одну таку перипетію, парк Перемоги, який мої попередники дали в оренду компанії, яка мала плани забудувати цю ділянку. Ми припинили договір оренди в зв'язку з закінченням терміну, на який їм надавалося, не продовжили наступний. Там було декілька судових справ, ми це все оскаржили, і зараз це є власність громади, плануємо там розбудувати парк. Також у нас є план парк Бозовський, є сквер Небесної Сотні, є підзамковий парк, це що стосується зелених зон. Пане Богдане, останнє коротеньке питання до вас маю. Кого вважаєте конкурентами своїми основними на цих виборах? Зараз проводимо соціологічне дослідження, побачимо нове дослідження, тоді будемо бачити прізвище. Добре, будемо тоді теж стежити за ситуацією в Ужгороді. Міський голова Ужгорода Богдан Андрієв був з нами на зв'язку. Говоримо про місцеві вибори в Ужгороді. Якщо ви з Ужгорода, пишіть свої запитання. Новий день на радіо НВ. Європи. Генеральний партнер Tascombank. Генеральний медіапартнер Канал Україна. Офіційний спонсор Арарат. Смачний партнер Густо. Впустіть кіно додому. Ліцензія НБУ номер 84 від 25 жовтня 2011 року. Телефон рекламної служби радіо НВ 044 237 07 20. Новий день на радіо НВ. Алла Кошляк та Валерія Широкова. Перед місцевими виборами, які мають відбутися 25 жовтня в Україні, ми говоримо про різні міста і от розрізі кожного міста аналізуємо, що пропонують основні кандидати на посаду міського голови. Цього разу у нас в фокусі Ужгород. Якщо ви з Ужгорода, пишіть нам 067-839-38-78. Зараз із нами на зв'язку є радник голови Закарпатської обласної ради та екс-заступник Ужгородського міського голови, кандидат на посаду міського голови Олександр Білак. Пане Олександре, добрий день. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, про свою мотивацію, навіщо ви йдете на посаду міського голови Ужгорода? Протягом декількох років я працював у Ужгородській міській раді на посаді заступника міського голови. І хоча в 2015 році я був обраний із іншої політичної партії, а не із команди діючого мера, то в ході роботи виникали постійно різні ситуації, коли бачення стратегічних напрямків розвитку міста не співпадало з міським головою, і переконати в тому, що той чи інший шлях він вірний або хибний, не вдавалося команду діючого міського голови. І зрештою напередодні місцевих виборів в січні цього року я вирішив все ж таки, що потрібно формувати власну команду
і формувати зовсім інше бачення розвитку Ужгорода, аніж воно є сьогодні. Адже сьогодні робляться якісь ремонтні роботи. Ужгород єдиний серед всіх обласних центрів, який залишився поза процесом об'єднання територіальних громад, адже всі навколишні територіальні громади створили свої об'єднання, і Ужгород не приєднав жодного населеного пункту. В результаті цього а чому так сталося? Чому так сталося? Тому що люди бачили, що вони приїздять в Ужгород, і в Ужгороді немає того рівня комфорту, немає того рівня якості робіт, як у дорожній інфраструктурі, так і в інших сферах, і вони не хотіли, щоб їхні громади виглядали так само, як Ужгород. І попри це всі намагалися об'єднатися в своїх територіальних громадах, щоб не втратити цієї можливості, яку надавала децентралізація, і отримати фінансування достойно. Розкажіть, будь ласка, які перші ваші три кроки, що ви зміните для життя міста, якщо вас оберуть міським головою? Перший крок – це програма реалізації стратегії «Ужгород-2030», і програма стратегічного розвитку міста на подальші 20 років, тобто 2050. В Ужгорода має бути чітка візія, куди нам рухатися, як ми маємо себе позиціонувати. Всі розуміють, що такі міста, як Ужгород, які знаходяться близько кордону і не мають території для розвитку, вони не будуть ніколи ні індустріальними, ні промисловими центрами. Тому нам потрібно використовувати наш інтелектуальний потенціал для розвитку концепції смарт-міста, для розвитку IT-хабів, для розвитку концепції університет-місто. І наступним кроком, звичайно, це соціальні кроки, і які пов'язані одночасно як з інфраструктурою транспортною, так і з соціальними проектами, так і з екологією. І це впровадження безкоштовного громадського транспорту в місті протягом наступних 5 років. Тобто, а ви рахували, скільки це може коштувати? От, так, звичайно, що ми рахували. І хочу сказати тут про декілька моментів. По-перше, що громадський транспорт в Ужгороді відрізняється від всіх інших обласних центрів тим, що він не має ні електротранспорту, ні метро. Тобто у нас їздять тільки автобуси і маршрутки. Чому комунальне підприємство «Муніципальний транспорт» було створено всього 2 роки тому, і у нас тільки перші муніципальні автобуси з'явилися на вулицях нашого міста. І це потрібно розвивати. І це бюджету міста буде коштувати рівно стільки, скільки коштує сьогодні виплата компенсацій за пільгове перевезення пасажирів приватним перевізникам. Якщо ми будемо розвивати наше комунальне підприємство, то ми зможемо за 5 років вийти на рівень безплатного громадського транспорту. І це не популізм, це реальні розрахунки. Вже 112 міст в Європі запровадили це. Зменшилась кількість машин. Ні, це зрозуміло. Так, ми всі за хороший громадський транспорт. Пане Олександре, наостанок, кого вважаєте основними конкурентами своїми? Звичайно, що основні конкуренти на сьогодні – це діючий міський голова Богдан Андрієв і постійний кандидат, колись виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради колишній Віктор Шедей. Ці два конкуренти і я будемо змагатися за те, щоб вийти в другий тур і перемогти на посаду міського. Чи маєте вже якусь статистику, як оцінюєте свої шанси? Ну, на сьогоднішній день я так бачу свої шанси, як на другому місці – після діючого міського голови Богдана Андрієва, і докладу максимум зусиль, звичайно, щоб бути на першому. Дякую вам за відповідь. Радник голови Закарпатської обласної ради, екс-заступник Ужгородського міського голови Олександр Білак був з нами на зв'язку. Нагадаю, що ми говоримо про місцеві вибори в Ужгороді. Бачимо, що 3 кандидати основних є на посаду міського голови. Це, по-перше, чинний міський голова Ужгорода Богдан Андрієв. По-друге, він уже був в нашому ефірі. По-друге, Олександр Білак, з яким ми щойно говорили. І далі ми ще спробуємо зв'язатися із 3-м кандидатом. Це депутат міськради і колишній виконувач обов'язки міського голови Ужгорода Віктор Щадей. Виглядає так, що конкуренція в Ужгороді буде доволі запеклою. І якщо ви з Ужгорода, напишіть нам 067-839-3878. Які проблеми у місті вас найбільше хвилюють? Або за
кого ви плануєте голосувати, якщо ви збираєтеся йти на вибори в Ужгороді? Нагадаю, що вибори відбудуться 25 жовтня. Ну і сходити на місцеві вибори насправді це надзвичайно важливо, тому що саме на місцевих виборах визначається, знаєте, ось ті питання, які там ми любимо іноді адресувати президенту чи Верховній Раді, чи Кабінету міністрів. Чому в нас на подвір'ї не вивозять сміття? Чому в нас погані дороги між будинками? Я зараз не говорю про дороги національного значення, це якраз питання до там Автодору, до Кабміну Верховної Ради, яка має приймати відповідні закони. А от чому в нас класно не працює громадський транспорт? Це таке питання, яке можна завжди адресувати саме місцевій владі. Тому кожен із нас, коли своїми ніжками 25 жовтня піде на місцеві вибори, то якраз і вирішує, що ж чекатиме на наші міста далі. До речі, тут ще цікава ситуація про передвиборчу агітацію. Вона вже почалася ще із 5-го, якщо я не помиляюся, вересня, і там багато різних дивних штук уже з'являється. Є така організація, наприклад, як громадянська мережа «Опора», до неї ми сьогодні її представника включали в наш ефір. До цієї організації можна звертатися, якщо ви бачите якісь порушення, якщо, на вашу думку, кандидати щось не дуже класно себе рекламують і дуже багато порушують, то можете їм про це сказати. Отже, далі питаємо, які плани мають кандидати на посаду міського голови в Ужгороді. Віктор Щадей є з нами на зв'язку. Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, по-перше, чи готові ви до протистояння із чинним міським головою? Ну, головне завдання, яке наша команда перед собою ставить на цих виборах, це зупинити той масштабний підкуп, який, на жаль, щоразу в Ужгороді спостерігається. Це завдання номер один – забезпечити чесні вибори. Ми готові це виконати цього разу. Розкажіть, які проблеми зараз найбільше хвилюють ужгородців? Як ви будете використовувати це на місцевих виборах? Тобто, що обіцяєте змінити? Серед проблем, які турбують людей, це нерівномірний розподіл бюджетних коштів. Тому що мерія обрала кілька улюблених об'єктів, і туди величезні кошти йдуть за завишеними кошторисами. Через це дуже багато інших мікрорайонів не мають можливості вирішити свої інфраструктурні проблеми. Крім того, момент – це будівництво дитячого садка і школи, які за 5 років обіцялися, але так і не були збудовані, і повна заміна старих маршруток громадського транспорту на нові автобуси. Тому що ті темпи заміни, які є тепер, це кажуть, що лише через 10 років тоді повністю пане буде замінено. Пане Вікторе, одне коротеньке до вас проханнячко. Якщо у вас є змога, увімкніть відео, бо воно у нас зникло, а було спочатку. Чисто таке технічне. Зараз. Окей, я поки що у вас запитаю наступне запитання. Так, є відео, мені підказують. Дивіться, центральна площа. От ми говорили на початку нашого ефіру про те, що вона там недобудована. Я так розумію, це теж один із улюблених об'єктів, на які виділяються гроші? Так, це вже 5 років розритою є площа Петефі в центрі міста, і це соромно всю Україну, що за 5 років мерія не спромоглася довершити цей ремонт до закінчення. І крім того, кошторис з року в рік зростає. Зрозуміло, що на інші мікрорайони тоді ніяких коштів ніколи не вистачить. У нас таке враження, що у мера є улюблена тема – це бруківка, і на неї величезні кошти йдуть. А на те, щоб збудувати садик чи школу, чи десь в дворі в мікрорайонах зробити, коштів мерія завжди каже, що не вистачає. Це неправильно, кошти мають рівномірно доставатися всім мікрорайонам. Вони мають також відчувати якісь покращення. Пане Вікторе, три перших пункти, що ви зробите, якщо вас оберуть міським головою Ужгорода? Три пункти. Перше, запустимо нарешті всі нові автобуси в громадському транспорті. Другий пункт, розпочнемо будівництво нового садика і школи. І третій пункт, розпочнемо інфраструктурно заміну старих водомереж водоканалу, через що в Ужгороді постійно ростуть ціни на воду, і вони одні з найбільших в Україні сьогодні. Розкажіть... Це три перші пункти, з яких ми почнемо. Угу. Розкажіть, чому ви вирішили йти балотуватися від «Слуги народу»? Наскільки я пам'ятаю, ви колись в ПОРІ були в «Батьківщині», тепер от у президентській партії. На жаль, так вийшло, що «Батьківщина», яка колись була партією, де був Левко Лук'яненко, Степар Хмара і багато інших людей, яких я дуже поважав, сьогодні це
зовсім інша партія. Бачите, вони підтримують нинішнього міського голову. В цій ситуації зрозуміло, що треба було шукати союзників. І головне завдання, головна проблема на виборах – це боротьба з підкупом. Це в цьому треба якраз було знайти тих союзників, які також готові забезпечити дотримання закону, щоб вибори були чесні. Були пропозиції від кількох різних сил. Зрештою, я вирішив десь на цих виборах, щоб у нас була така спільна коаліція з «Слугою народу». Я думаю, і в подальшому це також Ужгороду допоможе, тому що треба вибудовувати взаємовідносини з областю і з центральною владою. Нам треба реалізовувати такі серйозні проекти, на які треба кошти з фонду регіонального розвитку. Думаю, це піде на користь місту. І останнє коротеньке запитання маю, хоча світоглядне. Яким бачите Ужгород через 10 років, наприклад? Я через 10 років вірю і переконаний, що Ужгород буде найкращим містом нашого регіону, що і Франківськ, і Львів, і навіть Київ будуть нам заздрити, і з другого боку і Кошиці, і Рідгази будуть на нас рівнятися. Це наше завдання. Тобто, щоб сусіди теж до Ужгорода їздили. Ну, що ж, будемо сподіватися, що безвідносно до результатів виборів міського голови в Ужгороді це таки відбудеться, і може навіть менше, ніж за 10 років. Нагадаю, що Віктор Щадей, кандидат в мери міста Ужгород, був з нами на зв'язку. Перед тим ми включали інших кандидатів на міського голову. Ну, почули, які плани Ужгород має. Ну, дивіться, конкуренція політична точно є. Конкретні кроки нам кожен із кандидатів назвав. Далі вибір за кожним із вас сходити на вибори і проголосувати. А ми ж продовжимо стежити за тим, як відбувається підготовка до місцевих виборів в різних регіонах України. І також після невеличкої паузи в нас ще одна тема попереду, тому не перемикайтеся, обов'язково залишайтеся із нами про аудіопрогулянки містом, як про новий досвід споглядання міста. Будемо говорити, залишайтеся із нами. Новий день на радіо. І говорили ми про місцеві вибори, про те, як покращити життя у власному місті. Це, звісно, дуже залежить від влади, від політиків, але ще дуже залежить від людей мистецтва, особливо, коли вони розвивають якісь такі унікальні, прикольні, цікаві проекти. От коли ми готувалися до цієї теми, ми будемо говорити зараз про аудіопрогулянки містом, я згадала, що колись у Кракові мала такий досвід, коли ти можеш... Я, наприклад, дуже люблю подорожувати одна, тому для мене це взагалі формат абсолютно ідеальний. Коли ти можеш зробити ось що. Береш свій телефон, смартфон, фоткаєш QR-код. Це такі невеличкі квадратні штучки. Ви, можливо, помічали, вони зараз багато де. Зараз меню в закладах, наприклад, таким чином можна подивитися, щоб фізично не торкатися меню. Так от, фоткаєш такі квадратні штучки, і воно тобі видає інформацію про якісь певні пам'ятки у місті. Я так весь... По-моєму, Краків, от зараз, і мені так врізалося у пам'ять, що це було в якомусь польському місті, майже впевнена, що Краків, але не на 100%, засумнівалася щойно. Так от, виходила там пішки, подивилася все, дуже класна альтернатива звичайній екскурсії, де ти ходиш у натовпі людей, зараз це не дуже безпечно, а ви знаєте, якщо всі будуть під час екскурсії дотримуватися соціальної дистанції у 1.5 метри, то є проблема, що ти екскурсовод не почуєш. Альтернатива – це аудіопрогулянки. Аудіопрогулянку Києвом створив драматург, театральний режисер Дмитро Левицький. Називається ця прогулянка «Маріо гуляє по цитаделі». Що ж то воно, власне, таке? Пана Дмитра зараз запитаємо. Пане Дмитре, добрий день. Розкажіть про свій проект, будь ласка. Так, привіт. Так називається «Маріо гуляє по цитаделі». Це прогулянка у Печерському районі. Власне, Гете-інститут в Україні підтримав цей проект. І так, це прогулянка, ти можеш прийти на біля будівлі, нової будівлі Гете-інституту є QR-код, ти завантажуєш, власне, саму прогулянку і гуляєш самостійно. Тобто це абсолютно безкоштовно. У нас є українська версія, англійська та німецька. Українську версію озвучили українські власні актори, можливо, ви знаєте, одна з них Антоніна Хижняк. Вона була... так, звісно. Нещодавно була в нас в ефірі, до речі. Так, от, власне, ось так само є англійська та німецька. І дуже круті саунд-продюсери, дуже крутий композиторський склад, це Каяк.
власне, український композитор. Ось тому так ми запрошуємо це як я вже казав, це абсолютно безкоштовно. Ти просто приходиш. Власне, головне, щоб в тебе були навушники, головне, щоб в тебе був смартфони і бажання пройтися по черзькому. Розкажіть ще, можливо, про власне сюжет. Це ж не просто так прогулянка, це ж не просто перелік експонатів. Там є якась наскрізна лінія. Дивіться, сама прогулянка – це історія старої Печерської фортеці. Тобто ми гуляємо навколо старої Печерської фортеці, яка колись була збудована у формі зірки. Так? І ми слухаємо історію двох дівчат, які йдуть по цій місцевості і розмовляють про різні речі, насправді. Це не тільки, власне, саме історична екскурсія, але це... Ну, таке намагання зробити аудіальне кіно, так? Тобто ти йдеш і слухаєш таку історію про двори, про місто, про своє відчуття міста, про фонтани, про балкони і якесь порівняння Києва і маленького містечка, тому що одна героїня вона з Києва, інша героїня вона з маленького містечка. І ми постійно порівнюємо, зрівнюємо ці образи, так. Давайте наостанок, як знайти, з чого починати, з якої точки? Дивіться, як я вже казав, прогулянка була підтримана Гете-інститутом. Гете-інститут, власне, він відкрив свою нову будівлю біля на по вулиці Лаврській, 16L. Це на перехресті з Цитадельною. Ви підходите туди в будь-який час, абсолютно можна до 10-ї вечора. Знаходите, власне, табличку з адресою, і там на табличці намальований QR-код. Фотографуєте і розпочинаєте. Зрозуміло. Так. Дякую вам дуже за цю розповідь і за створення такої прогулянки. Я сподіваюся, що всі і кияни, і гості міста скористаються нею. Дмитро Левицький, драматург, був з нами на зв'язку. Я ж на цьому ставлю крапку у сьогоднішній програмі. Після мене у цій студії подвійні стандарти, і поки Мацарський відпочиває, замість нього співведучим Павла Казаріна буде Саїд Ізмагілов, голова управління мусульман України. А о 15-й програма Ілони Довгань на перспективу жіночої історії і в гостях Юлія Сінкевич. Новий день на радіо НВ.